Привіт! З вами Оксана Кузьменко, і на цьому уроці української літератури ми поговоримо про слово «ополку Ігорові». Цікаво, цю поему написали, бо Ігор змовив про себе слово перед літописцем? Отож, у творі присутні елементи двох жанрів – прози і поезії. Спочатку його визначали як героїчну пісню, а тепер – як героїчну поему. Думки вчених розійшлися. Одні вважають, що твір написаний людиною із тогочасної феодальної верхівки, може навіть самим Святославом. Інші – людиною незнатного роду, вихідцем з Чернігово-Сіверщини, одним із учасників походу, який повернувся на батьківщину. Деякі вважають автором Бояна. Віднайдений текст слова був написаний скорописом без проміжків між словами, зарядковими літерами і знаками, титлами, що для економії дорогого пергаменту ставилося замість пропущених літер. Такі собі єгипетські ієрогліфи. Згодом текст був поділений на слова, речення, абзаци, було зроблено копію. Темою твору є зображення невдалого походу князя Ігора з Новгорода-Сіверського на Половців 1185 року, а головною ідеєю є заклик руських князів до об'єднання для спільної боротьби проти зовнішніх ворогів. Головні герої – князь Ігор, Святослав і Всеволод, Ярослава, дружина Ігоря, і Половці. Коротко про сюжет. У слові оповідається про похід Ігоря разом із братом Всеволодом. Незважаючи на пророче затемнення сонця, лихі віщування природи, його другий бій і поразка війська Ігоря, плач руських жінок, віщий мутен сон київського князя Святослава та його золоте слово і сльозами змішане, звернене до руських князів, плач Ярославни в Путивлі, звертання її до сил природи, князь Ігор у полоні, утеча його з неволі з допомогою Овлура, погоня половців за князем, зустріч на рідній землі, уславлення Ігоря та його дружини. Як на мене, то це готовий сценарій для давньоруського блокбастера. Ха! Ось так от. В головних ролях Ігор, руський князь, який любить свою батьківщину і без вагань готовий віддати за неї життя. Він чесний, відкритий, гордий і відважний. Це лицар, який зневажає смерть, а полон для нього найгірша ганьба. Лучше ж потятим бути, аніж полоненим. Ігор розпочав похід, знехтувавши лиховісним віщуванням природи, затемненням сонця. Разом із тим Ігор засуджується за необачність, недалекоглядність і славолюбство. Його поспішність призвела до трагедії. Дружина повністю розгромлена. Тисячі жінок стали вдовами, тисячі дітей – сиротами. Князі пересіли із сідла золотого, дав сідло невольниче. А головне – відкрилися навстіж ворота для нових спустошливих нападів половецьких орд. Святослав – великий, грізний київський князь, піклувальник про долю рідної землі. Спустошення Русі через князівські міжособиці та напади кочівників відгукуються в серці болем. Та хіба можна бути байдужим, коли узбережжя рік засіяні кістками руських синів? Святослав – видатний державний діяч, справжній патріот і шляхетна людина. Великий князь київський Святослав не лише об'єднав руські землі, а й успішно переміг половців. Ярославна – вірна дружина, свідома громадянка своєї держави, полум'яна патріотка. Дізнавшись про поразку русичів, поранення й полон чоловіка, Ярославна ладна була на край світу полинути до милого її серцю мужа, щоб обтерти криваві рани на його дужому тілі. У своєму невтішному горі Ярославна благає сили природи зменшити муки не лише свого мужа, а й інших воїнів-русичів. Гуманна княгиня – заступниця всіх воїнів Київської Русі. Висновок нашого року. Передайте хтось нарешті сценарій слова «Ополку Ігорів» в Голлівуд для екранізації бойовика. Дякую за увагу і чекаю вас на курсі.